Мене звати Катя, мені 21 рік, я родом з України, з Києва, столиці. «24 лютого, в день початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, ми вперше зіткнулись з такою бідою, як війна, і ми абсолютно не знали, чого очікувати і що на нас чекає». Я бачила новини, які були просто жахливі. Я бачила фотографії з гарячих точок. Російська армія вбила дуже багато мирних жителів. Я взагалі не могла уявити, що зараз відбувається з моєю сім'єю. Це було найгірше за весь час. Я не думаю, що я можу багато говорити про те, що я втратила через війну, тому що багато українців втратили абсолютно все. Я ціную те, що знаходжусь в безпеці і можу направити свої сили на свій розвиток, щоб в майбутньому допомагати українцям та допомагати своїй країні. Я вірю в свою країну, я вірю в українців, сміливих та стійких людей, і я знаю, що ми переможемо.